Понад 3 тисячі шестилітрових бутлів з водою вже очікують на відправку з Вінниці до виснаженого Херсону. Там її найбільше чекають. Громади повинні підтримувати громади, і це в першу чергу населення України, воно тому і українці, тому що вони дійсно вміють один одного підтримувати, простягувати руку допомоги. Зазвичай за ініціативою В'ячеслава Соколова, Володимира Борисовича Гройсмана, Сергія Мургунова, Вінського міського голови, ми знову зібралися, зібрали всі свої зусилля і передаємо наступний вантаж жителям Херсонщини. Про потреби херсонців координатори міжрегіонального координаційного гумштабу знають з перших вуст. Тож продовжують формувати необхідні для затопленого регіону вантажі. Вчергове фінансово підтримали збір депутати міської ради. Голова міської військової адміністрації Херсонської завжди на зв'язку з Сергієм Маргуновим. І вони коригують за потреби, що треба, чого вже досталь. Я хочу подякувати всім, хто долучився до формування цієї допомоги, цих вантажів. Це і депутати міської ради, депутати обласної ради, це підприємці міста Вінниці, це благодійні фонди. От, наприклад, санітайзери нам дав благодійний фонд. Воду була закуплена і депутатами міської ради. Грузять у фуру й палети із санітайзерами. Кажуть, їх вже зачекалися у медзакладах Херсона. Екологічна катастрофа настільки масштабна і настільки велика, коли немає водозабору прісної води і немає як і що помити. І ви ж розумієте, скільки всього, і ми це просто жахливо. Люди потерпають. Міжрегіональний гуманітарний штаб знаходить всі зв'язки свої якісь для того, щоб добрати. Якщо їм не вистачає, їм потрібен великий об'єм, у нас є менший. Значить, ми знаходимо інші якісь гуманітарні штаби, фонди, які допомагають нам відвантажити оцю допомогу на Херсон. Серед найнеобхіднішого і продукти харчування. Тож фуру завантажують ще й мішками з макаронами. Це 4 тонни макарон, в мішку 20 кілограм макарона. Він готовий, хороший, свіжий, можна вживати. Це вінницький макарон і його надали нам підприємці. Загалом до Херсону ця фура повезе майже 20 тонн допомоги. Це вже шостий вантаж для мешканців підтопленого міста від вінничан.